Вона – шляхетна заміжня дама, він – військовий. Її справа – рукоділля та бенкети. Його обов'язок – боронити державу від ворогів. Це був простий вояка, який своїми руками захищав людей, які ховалися у цих стінах, від набігів татар, від набігів інших нападників. Він був простим воїном, простим чоловіком, як зараз наші чоловіки захищають нас на сході. Це відомий факт, що вона була шляхетною панянкою з польського роду та закохалася, зрозуміло, що вже не в свого чоловіка, а одного з вояк. І ця трапетна історія кохання, вона настільки далася перейнятися, що відчувається кожною клітиною тіла. Йдеться про меджибіських Ромео та Джульєту. Це історія двох закоханих людей, які дивним чином були знайдені на території цієї фортеці, були поховані також дивним чином, що вони лежали повернуті двоє один до одного. Так як ми знаємо, що у наших предків не було традиції так ховати людей, тому це на даний час є нез'ясованим. Але зрозуміло те, що ці люди кохали один одного, кохали дуже гаряче, так як вміють кохати тільки українці. Саме ця історія кохання – одна з трьох п'єс, котру показали відвідувачам фортеці у ніч музеїв. Втілили ж образи меджибірських Ромео та Джульєти студенти Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Запевняють, відтворити події, котрі відбулися 500 років тому, було не так і складно. Ця трапетна історія кохання, вона настільки далася перейнятися, що відчувається кожною клітиною тіла та доба, та сама історія і те саме кохання. Декілька місяців ми досліджували, далі писали сценарій, а далі спільно зі студентами-викладачами все це втілили. Спершу це було на круглому столі, а сьогодні вже як така атракція, яка пожвавлює роботу музею. Також у програмі нічні екскурсії музеями історико-культурного заповідника Межибіж, під час яких демонстрували три унікальні експонати. Це надрукована в 1818 році книга, яка розповідає про єврейські закони. Другий артефакт – прясло із рунами. До слова, вчені і досі не можуть ідентифікувати, кому саме належить це письмо. Вони не схожі ні на германські руни, ні на скандинавські, ні на інші руни, які відомі вже і досліджуються. А єдиний аналог ми ще знайшли з тієї фотографії Велесової книги, про яку історики до сьогоднішнього дня сперечаються, чи була вона чи ні. Але руни ось на цьому преслі відповідають тим рунам. І пляшка вина, вік якої 150 років. Знайшла її минулого літа волонтерка Вікторія. Ми знали, що там був винний погріб, тому ми там копали, тому, ну, як то кажуть, ми заздалегідь знали про це, що там може щось бути. Взагалі там працювало надзвичайно багато людей, але саме в той момент просто так вийшло, що я була там сама. Вона зберігалася в відповідних умовах, температурних, герметичності і все інше, тому що будуть далі проводитися ще аналізи для того, щоб вже визначити, який сорт вина, наскільки він зберігся до сьогоднішнього дня. Але сьогодні ми вперше зможемо побачити цю пляшку. Як і минулого року, відвідувачі Меджибузької фортеці мали змогу спуститись у середньовічне підземелля, а на завершення на відвідувачів чекало вогняне шоу. Дарина Денисенко, Юрій Чорний із Меджибожа для інформаційного випуску.